Захід анонсований на 11-ту, а розпочався на 15 хвилин пізніше. Помічник президента Андрій Єрмак зачитав указ про призначення Олександра Стадніка головою Миколаївської облдержадміністрації. Про призначення головою Миколаївської обласної державної адміністрації призначити Стадніка Олександра Васильовича головою Миколаївської державної адміністрації. Президент Володимир Зеленський. Голова СБУ Іван Баканов представив нового начальника управління Служби безпеки України Миколаївській області Віталія Герсика і вручив йому посвідчення. Ми повинні жити за принципами. Принципи дуже прості. Насамперед, не кради і не дай красти іншим. Олександр Стаднік розповів про принципи своєї роботи та плани. Пріоритетом назвав боротьбу із корупцією. І хочу з першого дня сказати всім, часи кримінального минулого міста Миколаєва я зроблю все з командою, яка буде, може бути стара, може бути нова, але судити ви будете всі не по гарним словам, а судити будете по поступкам. Деякі речі будуть відбуватися принципово, жорстко і безповоротно. Я розумію, яка історія в цій області, хоч я нова людина, ще раз повторюся. Я розумію, які люди прекрасні в цій області, але люди дійсно бояться на сьогоднішній день висказати свою думку. Люди бояться прийти і розказати правоохоронний орган про якусь ситуацію. Тому що, як вони говорять, до нас одразу прийдуть. Одразу прийдуть ті кримінальні елементи, які на сьогоднішній день, на жаль, захватили всю владу в цій області. На жаль. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.